Аби перебувати на території, що знаходиться у межах прикордонної смуги з грудня 2023 року громадянам України, іноземцям та особам без громадянства потрібен дозвіл від Державної прикордонної служби. Постанову Кабінету міністрів 1147 було внесено ряд суттєвих змін щодо прикордонного режиму і порядку його дотримання. Відповідно до законодавства, прикордонна смуга – це ділянка місцевості від державного кордону на глибину 5 кілометрів. Але потрібно ще не забути про те, що в межах районів, а саме Рахівський район, Тячівський район, Хуський район і Бергівський район – контрольовані прикордонні райони, перебування в яких також діє прикордонний режим, а саме перебування в цих районах необхідно мати при собі документи, що посвідчують особу. Обмеження полягають в отриманні дозволу особами, які планують здійснювати виїзд, перебувати та проводити роботи в межах прикордонної смуги. Отримати такий документ громадяни мають можливість у Державної прикордонної служби, яка має у підпорядкуванні ділянку рубежу, яку ви хочете відвідати. Будь-яка особа в змозі звернутися до органу охорони державного кордону, так як я вже зазначав, в межах вище зазначених районів, можна звернутися до 27-го прикордонного загону з місцем дислокації Мукачева за допомогою електронної почти або написавши листа через Укрпочту з запитом щодо отримання відповідного дозволу. На офіційній сторінці Державної прикордонної служби є форма, яку українці та іноземці мають заповнити та вказати ініціали, мету та термін перебування на території прикордонної смуги. Протягом 10 робочих днів охоронці кордону розглядають заявку та надають дозвіл або ж відмовляють у праві перебування на ділянці. В відповідності до порядку звернення громадян, протягом 10 робочих днів Державна прикордонна служба надасть відповідь щодо надання такого дозволу або його ненадання. Відмовити у наданні дозволу Державна прикордонна служба може тим громадянам, які здійснили адміністративні чи кримінальні правопорушення, або інші поступки, що можуть обмежити їх у перебуванні на прикордонній території. В разі випадків, передбачених законодавством, можливі ситуації, коли дозвіл буде скасовуватись. Дозвіл може скасовуватись в разі порушення законодавства з прикордонних питань. Проте є категорії громадян, яким дозвіл на перебування у межах прикордонної служби не потрібен. Усю детальну інформацію щодо процедури подання заяви українці та гості країни можуть знайти на офіційній сторінці Державної прикордонної служби та сайту МВС.